13-те Мукачево відзначило день свого покровителя святого Мартина. Святий Мартин Турський – католицький єпископ, шанований в західному світі. Вже другий рік поспіль день покровителя міста відзначаємо в умовах повномасштабної війни. І молимося святому, покровителю воїнів, за мир у рідній державі та захист наших військових. Мукачево святкує день святого Мартина, який започатковано у Європі, це європейське свято, і взагалі він прив'язаний до конкретної дати. Це 11-11, да, відповідно, 11 листопада. Цей день сьогодні почався ще в центрі міста, коли відкоркували першу бочку закарпатського вина молодого і ним окропили центр міста. Далі друга локація святкування сьогодні знаходиться в Мукачівському замку Паланок, де ми зараз і перебуваємо. Тут заплановані лицарські бої. Після чого в центрі міста вже на вечір, коли стемнішає, буде проведена костюмована екскурсія факельна з ліхтариками, різним освітленням таким специфічним, яке можна буде нести в руках. І це все передає якусь таку атмосферу затишку і, ну, можна сказати, костюмованого європейського середньовіччя. Традиційно святкування відбувається з відкриття першої бочки цьогорічного вина. Традиція існує ще з середньовіччя. Молодим вином окроплюють землю для родючості. Такі заходи, вони збільшують і попит в регіоні в цілому, і в області, не лише в місті Мукачево. І, звичайно, ця акція, такі заходи, вони рекламують наш край, вони розказують не лише про Мартина, про Мукачево, а й про багато інших локацій. Адже туристи, які завітали на таку подію, відвідали лицарські турніри, які сьогодні були в замку. Щорічно на День святого Мартина у місті над Латерицею проводять лицарські бої. Справжнє протистояння на мечах відбулося у Мукачівському замку Паланок. Обідав саме з 13-ї години до 16-ї години в дворі замку Паланок організувати лицарський турнір, просто показати людям якусь невеличку атракцію. Це відбувається без ярмарків, відбувається без концертів. Це просто лицарський турнір, тому що люди приїжджають в замок. Туристам, я думаю, цікаво буде подивитися якусь невеличку атракцію. Роман – лицар зі стажем. Щороку бере участь у показових боях. Каже, святкування Дня міста стало для нього особливим. Сьогодні я буду виступати як представник з міста Мукачево. Є хлопці з Тернополя, з Франківська, з Ужгорода. Сподіваємося, буде хороший турнір, без травм, без лишніх якихось синців. А вечором плануємо всі разом піти на ліхтарикову ходу, і там, сподіваємося, буде трохи гаряче, може навіть з вогнем. Найзагадковішою та найцікавішою традицією у день святкування Дня святого Мартина залишається хода з ліхтариками. Дітлахи та дорослі з власноруч виготовленими ліхтариками пройшли від міської ратуші до пам'ятника святому Мартину. Це щорічна традиційна хода з ліхтариками, що відбувається в Мукачеві до Дня святого Мартина. Попередні роки я приходила завжди сама і по роботі, і просто подивитися. В цьому році нас вже більше. Діти виготовляли вдома ліхтарики, ми разом це робили. Деякі залишилися в школі, деякі взяли з собою. Не дивлячись на погоду, сподіваюся, буде хороший настрій. Цьогоріч захід ніс і благодійну мету. Мукачівці та гості міста мали змогу долучитися до збору коштів для наших захисників. Місто, у якому сьогодні є свято, святого Мартина, де люди прийшли підтримати військових, які пройтися по місту такою ходою з фонариками, з такими свічечками, щоб зібрати на допомогу нашій армії якісь донати, щоб купити дрони. Ну, нас зібралося тут декілька людей, люди з усіх куточків України, тому що проживають вони зараз в санаторії, і це людям не помішало відвідати вечірнє місто Мукачево. Вшанування святого Мартина в Мукачеві пройшло крізь століття. Свого покровителя щорічно згадують та шанують жителі міста над Латорицею.